Дніпрі аферисти, які обкрадали родичів полеглих воїнів, намагалися оскаржити свій арешт. Що казали у своє виправдання, дивіться згодом. Аномальна спека б'є усі рекорди. Як уберегти своє здоров'я? Поради від фахівців впродовж випуску. У Дніпрі відкрили другий гуртожиток для маріупольців. Скільки сімей отримали нове житло, розкажемо далі. У топ-3 Дніпропетровщина у лідерах за кількістю спортсменів, які поїдуть на Олімпіаду. Кого з них та їхніх тренерів нагородили? Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Не долетів до цілі. Вранці близько 11-ї години на Дніпропетровщині оборонці неба знищили ворожий безпілотник, повідомляють у повітряному командуванні «Схід». Наші вдома. 8 жителів у Дніпропетровщини повернулися з російського полону. Це військовослужбовці із Новомосковського, Павлоградського, Дніпровського та Криворізького районів, інформують в обласній військовій адміністрації. Загалом під час обміну в Україну повернулися 95 захисників Збройних сил, Нацгвардії та прикордонної служби. У дії запрацювала функція електронного бронювання працівників. Про це інформують у Міністерстві оборони України. Відтепер керівники критично важливих підприємств зможуть подавати заяви онлайн та підтверджувати їх електронним підписом. Потім система перевірить, чи є співробітник у базі «Оберіг» і чи офіційно працевлаштований. Далі дія надішле керівнику результат розгляду протягом доби. Аби змогли швидше соціалізуватися у Кривому Розі, для ветеранів і їхніх родин проведуть заняття з арт-терапії, повідомляють у міськраді. Мета – допомогти бійцям і членам їхніх сімей знизити психологічну напругу та підвищити настрій. Уроки проводитимуть художник і педагог щосуботи. Відтепер з домівкою. У Дніпрі розпочалося заселення маріупольських родин у нове соціальне житло. Дах над головою отримали 40 сімей. Про їхні емоції далі у сюжеті. О, кухня хороша. Пані Тетяна оглядає кухню своєї нової оселі. Посміхається. Каже, що вже уявляє, як буде тут пити чай зі своїм чоловіком. Да, добре, добре. Все хорошо, обустраюватися будемо. І... в наші роки починають, так сказати, нову життя. Жінка розповідає, все життя прожила у Маріуполі, але через російський терор довелося виїхати, ще не початку повномасштабної. Вдома залишила всі свої речі. Каже, на той момент у місті вже неможливо було жити. У сина, коли приїхав, не було сахарного діабету. Після того, як посидів у блокаді у Маріуполі, коли він приїхав сюди, сахар був 20, його одразу положили в відділення і перевели на інсулін і дали групу інвалідності. Вот так от люди, мало того, що потеряв квартиру, сожили, потеряв здоров'я. Радіє новій оселі і пані Галина. Ми зараз знімаємо хуже. Комната ця вполне комфортабельна, дуже хороша. Пані Галина, як і пані Тетяна, переселенка з Маріуполя. Прожила у місті 80 років, але окупанти зруйнували дім, тож довелося все покинути. Жінка згадує, виїзд був смертельно небезпечним. Нам ще повезло, що наша колона проскочила, а слідуючу обстріляли. Людям не повезло, а нам ще повезло. Тепер на новому місці буде проживати зі своєю донькою. Дочка Ірина Олександровна, 62 роки, теж пенсіонерка. Мені 83. Так що на старість літ прийшлося путешествувати. Разом із пані Галиною та пані Тетяною до гуртожитка заселилося ще понад 40 сімей. Пльонкіна Людмила Миколаївна. Нове соціальне житло має 10 поверхів. Тут будуть мешкати 228 родин переселенців. Усередині є кухні, душові, простір для відпочинку та дитячі кімнати. Зробили все це в одному з гуртожитків Дніпровського національного університету. Загалом ремонт тривав 8 місяців, розповідає ректор вишу Сергій Оковитий. Розуміємо, наскільки важливо нести і соціальну місію в будь-якому закладу вищої освіти, так само як нашому університету. Все офіційно оформлено через Міністерство освіти і науки України, через Фонд державного майна, тобто відповідно
підприємство орендує університету цей гуртожиток. Оселі для маріупольців профінансував уряд Франції, а ще міжнародна організація з міграції. Завдяки їм у Дніпрі з'явилося вже друге соціальне житло. Перше відкрили торік на вулиці Піхоти Короля для 35 родин. Даниїл Ніколаєнко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий». Планував сховати закладки із психотропами, та не вийшло. У Дніпрі на вулиці Богдана Хмельницького затримали 31-річного наркозбувача. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції області. Під час обшуку у раніше судимого зловмисника вилучили 20 згортків і телефон. Там були знімки закладок. Звідти правоохоронці забрали ще 30 пакетиків із забороненим. Порушнику загрожує до 10 років в'язниці із конфіскацією майна. Обікрав будинок військовослужбовця. У селі Верхівцево затримали 35-річного зловмисника, інформують в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. За їхніми даними, чоловік знав, що потерпілого довгий час немає вдома, та скористався цим, пошкодив двері та виніс з оселі речі. Скоєне помітила сусідка та повідомила військовому. Той звернувся до правоохоронців. Обкрадали військових після смерті. У Дніпрі пройшло засідання апеляційного суду стосовно аферистів, які цупили телефони та особисті речі загиблих захисників. Підсудні намагалися оскаржити арешт. Що казали у своє виправдання, якого рішення від служителів Феміди очікували родичі полеглих воїнів і чи не відпустили зловмисників на волю, відповіді знає Аймін Арнаут. Кадри з Дніпра. На них затримання зловмисників, які обкрадали полеглих військових. Цупили телефони, змінювали паролі та заходили в онлайн-банки. Переводили собі гроші або брали кредити на загиблих захисників. Загалом ошукали щонайменше 20 родин героїв. На майже 1,5 мільйона гривень працювали 5 людей, кажуть правоохоронці. Двоє ділків нині у цій залі. Тепер у суді оскаржують рішення про свій арешт. Захисник одного зі зловмисників просить служителів Феміди зменшити заставу. Свою провину визнаємо. Готові сприяти ходу досудового розслідування, переховуватись від органів досудового розслідування. Ми намірів підозрюваних немає, має стійкі соціальні зв'язки, тому прошу апеляційну скаргу задовільнити. Сам же підсудний заявляє, деталей афери не знав. Навпаки, хотів допомогти. Я признаю свою вину, тому що потрібно було ізначально уточняти, що це. Прокуратура ж наголошує, зменшувати заставу ризиковано. Ми вважаємо, що підозрюваний може вчинити інше кримінальне правопорушення, має судимість. Далі розглядають скаргу і другого підсудного. Його захисник просить для свого підопічного домашній нічний арешт чи зменшення застави до мінімальної. Немає жодного допиту, протоколу допиту свідків чи потерпілих, де згадується мій підзахисний. Тобто жодна особа не вказана на Кургушова як особа, яка причетна до даного кримінального правопорушення. Сам же підсудний небагатослівний. Можливо, щось хочете доповнити, додати від себе? Тим часом у родичів загиблих героїв до зловмисників чимало запитань. Я хотіла б у них спросити, є ли у них щось святое в цій житті? Мама, папа, діти. Світлана – двоюрідна сестра загиблого воїна Олександра. Про викрадення грошей, каже, дізналася нещодавно. До цього нічого не підозрювала. Я їхала на похорони 13 марта, 14-го його привозили з Дніпра хоронити. І 13 марта у мене активувався його телефон. Я була, звісно, в шоковому стані. Я взагалі навіть не могла зрозуміти, що відбувається. Єдине, чого бажає жінка – справедливе покарання для зловмисників. У мене в голові не вкладається. Як таке може бути, що чоловік погиб, він віддав саме дорогое, що в житті є, свою життя. І люди, які так поступають, це дуже низька подла. Засідання триває понад годину, і суд виносить рішення. Обидва підсудних мають перебувати під вартою до вересня, або ж можуть внести заставу у понад 2 мільйони гривень.
Аймін Арнаут, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий». Шістдесят сім разів горіла трава, один ліс, чотири сміття та три сільгоспугіддя. За добу на Дніпропетровщині рятувальники загасили 75 пожеж в екосистемах. Про це повідомляють в управлінні ДСНС області. Кажуть, займання стаються, бо люди не дотримуються правил безпеки. Аномальна спека з кожним днем б'є усі рекорди. На неї наш організм реагує по-різному. З'являються висипи на шкірі, волосся стає ламким, емоції зашкалюють, особливо агресія. Та навіть є ймовірність захворіти на онкологію. Я зібрала поради фахівців і дізналася, як уберегти своє здоров'я у таку спекотну погоду. Дивіться. Літо – сезон, на який чекають і діти, і дорослі, аби відпочити, набратися позитивних емоцій та енергії. Проте спека може вплинути на людину і негативно. І перше, що страждає від сонця – обличчя. Ультрафіолетове випромінювання, воно впливає на шкіру і викликає подразнення, опіки, пігментацію, фотостаріння шкіри. Та також може провокувати онкологічні захворювання – це меланома, безеліома. Схильність до набряків, появу висипів, запалень може бути так, як на обличчі, так і на десь на тілі. Це декольте, це спина більше. Та як захистити шкіру обличчя та тіла у літній період? Фахівці радять щоденно використовувати SPF 30 або більше. Приділити увагу догляду, ретельно очищувати, зволожувати, заспокоювати шкіру. Робити масажі. Косметологи наголошують, захищатися від ультрафіолету слід як дітям, так і дорослим. До речі, порада, коли шукаєте інформацію про прогноз погоди, зверніть увагу на індекс ультрафіолету. Якщо він від 3, то захист у вигляді SPF слід застосовувати обов'язково. Впливає спека і на волосся. Сонячні промені дуже негативно впливають на волосся. Також морська вода, хлорована вода, використання різних прасок, фену. Це також може дуже підсушувати волосся, особливо, якщо воно фарбоване, освітлене. Також навіть сухий вітер, теплий вітер, він також впливає негативно на волосся. Ламкість, сухість, вони більш плутаються. Аби зберегти сяєння волосся та його здоров'я, слід носити головні убори, наголошують експерти. Радять і не використовувати термічну обробку, плойки, утюжки, фени. Застосовувати догляд та зволоження, бальзами, маски, спреї. Але зайвий раз не обтяжувати волосся і не наносити олію. Сонячні промені можуть лишити людину навіть зору. Про це наголошують офтальмологи. Також є й інші тригери, які негативно впливають на наші очі. Перше – це високотемпературний режим, він впливає на випаровування сльозової плівки. А також, якщо ми будемо ходити в період активного сонця, тобто це з 10 години до 5 вечора, або будемо загорати, то може бути опік структур ока, рогівки, сітківки. До чого вони можуть призвести от людину? Зниження гостроти зору, дискомфорт в очах, ну, оці такі моменти, пелена в полі зору. Якщо дивитися на сонце, можна втратити центральний зір. Аби не втратити зір та не пересушити очі, слід використовувати сонцезахисні окуляри, зволожуючі краплі за рецептом лікаря. Не бути на спеці у період з 10 до 17 години, наголошує офтальмологиня. Спека може викликати і роздратування, тривожність та навіть агресію, запевняють психологи. Насправді зараз в суспільстві дуже багато напруги. Ми не знаємо, коли буде світло, ми не знаємо, коли щось прилетить. Ще жарко, некомфортно. Коли неприємно, коли дискомфортно, то будь-що, що відбувається навколо, буде сприйматися гостріше. Аби позбутися негативу, психологи радять слід більше відпочивати як фізично, так і емоційно. Приділити час собі, займатися тим, що до вподоби.
Не слід забувати і про внутрішнє здоров'я, бо ж спека – це сезон кишкових інфекцій. І найбільш уразливі до них – діти та люди старшого віку. Основні симптоми, за яких необхідно обов'язково звернутися в заклади охорони здоров'я – це підвищення температури, яке супроводжується болем у животі, діареєю, проносом. Зазвичай збудники гострих кишкових інфекцій потрапляють в організм людини через забруднені харчові продукти, забруднену воду, під час купання в забруднених водойомах, шляхом забруднених рук та предметів догляду. Уникнути кишкових захворювань можливо. Головне – дотримуватися таких правил. Не купувати продукти на стихійних ринках, не вживати їжу та напої, які вже почали псуватися. Не їсти жирні страви, наприклад, паштет, холодець, тістечка з кремом. І, звичайно, дбати про гігієну. Перед вживанням мити руки, овочі, фрукти, зелень тощо. Окрім себе, слід піклуватися і про чотирилапих друзів, про те, як високі температури переносять тварини та що може врятувати пухнастих у спеку. У наступних сюжетах розкаже Альбіна Гриненко, Данило Варава, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині зростає кількість хворих на гострі кишкові інфекції. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Там зазначають, минулого тижня зареєстрували 177 випадків. А це на 12% більше попереднього. Серед хворих 57% – діти віком до 17 років. У Слобожанському після реконструкції відкрили сучасну амбулаторію, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Кажуть, у закладі утеплили зовнішні стіни, оновили кабінети для прийому пацієнтів, встановили сучасне обладнання та меблі, а ще облаштували укриття. Основні роботи виконали коштом уряду Німеччини. В оновленій амбулаторії буде працювати 10 лікарів та 18 осіб медичного персоналу. Також передбачена робота вузьких спеціалістів в двох кабінетах, а саме це лікар ультразвукової діагностики та за потребою може бути отоларинголог, невролог або хірург. Загальна кількість населення, яке обслуговується лікарями на даному селищі – 15 тисяч. Отримали відзнаки за професійну роботу. У Дніпрі нагородили рятувальників, поліцейських, комунальників і лікарів, які ліквідують наслідки обстрілів РФ. Про це інформують у мерії. Під час церемонії показали й нову техніку – екскаватор Комацу. Він має 24-метрову стрілу і гідравлічні ножиці. Вони допоможуть швидше та ефективніше працювати на місцях атак. Лепше було б, щоб взагалі в нашій державі був спокій. А нагороди – це таке. Останні прильоти, вже це відпрацьовано. Спочатку роботи ДСНС, потім вже підключаються комунальчики. Прибирання вулиць, те сміття, яке ми достаємо з завалів, знутрі будинку. Показати максимум на змаганнях сил, терпіння та перемоги. Такі побажання лунали на адресу учасників Олімпійських ігор. У Дніпрі відбулася зустріч із найкращими. Випробування світового рівня стартують 26 липня у Парижі. З нашого регіону на змагання поїдуть 14 спортсменів. За кількістю учасників від України Дніпропетровщина поступається лише Києву. Зустріч ініціювали регіональне відділення Національного олімпійського комітету. Комітету України та Дніпропетровська обласна рада. Детальніше у сюжеті. Учасників Олімпійських ігор і тренерів зіркових спортсменів вітали в Дніпрі. На головні змагання світу, що стартують 26 липня в Парижі, їх проводжали із найкращими побажаннями. Неодноразово наголошували на тому, що психологічне навантаження на учасників колосальне. Адже в Україні війна, та й за таких умов українці готові заявити про досягнення нації на світовому рівні. Ці хлопці та дівчата війдуть в історію українського спорту. Я бажаю їм хорошого настрою та красивих перемог. Слава Україні, слава українському спорту. Ми переможемо, ми найкращі. Серед настанов перед відповідальними виступами віра в себе, впевненість у найкращий результат. Зі свого досвіду я можу побажати тільки одне. Можна, звісно, сказати, там не хвилюватись, там все це. Ну, це все не працює, тому що коли ти олімпійські селищі, там зовсім інші емоції, зовсім інший настрій. Я хочу побажати, щоб вони себе змогли реалізувати.
Тобто, щоб були усі умови, щоб їм нічого не заважало, щоб вони просто показали свій максимум, виклались, а вже потім вже аналізували, що там та як. Почесні грамоти, щирі слова подяки, передусім за сприяння в підготовці учасників Олімпійських ігор. У переддень Дня тренера відзначили і кращих фахівців сфери фізичної культури і спорту. Адже за кожним олімпійцем – тренер зіркового спортсмена. За кожним успішним спортсменом стоїть тренер, який 24 години на 7 під час повномасштабних тривог, ракетних ударів робить все, щоб наші спортсмени тренувалися, роблять все, щоб наші діти були здоровими і спортивними. Бажаю сил, натхнення і щоб якомога більше наших спортсменів представляли нашу державу на міжнародній арені. На Олімпійських іграх у Парижі від області виступатимуть 14 спортсменів із різних видів спорту. За кількістю учасників від України Дніпропетровщина поступається лише Києву. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.